А от як саме загадати бажання, щоб здійснилося на 100%? Цим питанням перейнялася наша Ніколь Савченко. Вона впевнена, новий рік – пора див. Мить, у яку варто протестити всі лайфхаки світу, аби втілити в життя наші найпотаємніші хотіннячка. Та загадувати бажання – це вам не смішки будувати. Загадувати бажання новорічної ночі треба правильно. 2023 рік уже на порозі. І ми святкуємо – попри всі негаразди, наперекір усім ворогам. Озброїлися свічками, наснажниками і вірою в новорічні дива. Щорічно, у наймагічнішу ніч року, коли стрілки добігають 24-ї, ми щиро сподіваємося на втілення своїх найзаповітніших мрій. Та цьогоріч у нас одне бажання на всіх, одне на мільйони українців. Перемога, перш за все, тому що вона повинна статися у 23-му році. Кому ж бажання? Окончання війни тільки. Тільки, щоб був мир на Україні. Щоб нарешті Україна перемогла, все у нас було добре, ще краще, ніж було. Бажання – річ містична, але необхідна. Особливо зараз, запевняють психологи. Бажання – це одна з можливих опор. Особливо, коли ситуація просто зараз є складною, нам важливо відчувати, що десь у майбутньому може бути краще. І ми можемо дійсно на це спиратися і можемо використовувати це як такий підживлювач для нашої надії. Тому мріяти і бажати чогось – це класно. Аби наше омріяне бажання здійснилося, йому треба допомогти. Нам потрібен листочок лавру. Вибираємо самий красивий, самий великий. І пишемо «перемога», ну тільки «наша перемога» пишемо, так, уточнюємо. «Наша перемога», «розквіт», там, зжигаємо це. І, як кажуть у нас урнологи, «пепіл на ветер». Тобто відчиняємо вікно і видуваємо. А щоб приворожити розквіт у кожний український дім, новорічної ночі в гостей і апельсинками кидатися можна. Головне – не перестаратися. І не дивуйтеся, якщо новорічної ночі незнайомці нашіптуватимуть вам на вухо свої бажання. Це стародавній слов'янський ритуал. Проговорили, розвернулися і пішли. І потім потрібно просто під час вечірки спостерігати за цією людиною, як вона себе буде поводити протягом свята. Радітиме й даруватиме посмішки, бажання здійсниться. Сумуватиме й сваритиметься, треба ще над бажанням почаклувати. Головне – не прохати матеріальних благ. Цьогоріч матеріальними благами краще ділитися з іншими, додають нумерологи. Краща магія цифр, яку ми можемо втілити – це знайти комбінацію цифр якогось розрахунку ЗСУ, волонтерів, на якісь дрони, на автомобілі для помічі нашим хлопцям і донатити на цей рядочок цифр свої рядочки цифр. І чим більші рядочки цифр будуть відправлятися на ті донати, тим скоріше, я вас запевняю, збудеться наше саме найважливіше бажання – бажання перемоги. І воно обов'язково втілиться в реальність. Чекати недовго, запевняють і головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, і провидиця Катерина Сінчук. Щось буде таке дуже переломне цього січня, 23-му році, ну десь під кінець січня. Це буде зрозуміло всьому світі, що Україна вже перемогла, і треба допомогти зробити останній крок. Найскорішого здійснення нашої спільної заповітної мрії вам бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».